Прогноз погоди на п'ятницю, 27 жовтня. Схід сонця 7 година 26 хвилин, захід 17 година 45 хвилин. Місяць у Козерозі, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 4,8 в Миколаєві був зафіксований у 1988 році, а найвищий – плюс 21 у 1960 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 27 жовтня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода з проясненням. Без істотних опадів, лише ввечері можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний від 6 до 11 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 61%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день плюс 17 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Башнаці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 10 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 17 градусів.